Інформація про порушення кримінальної справи стосовно колишніх високопосадовців обласної державної адміністрації за фактом незаконного відчуження у 2009 році земель державної власності на офіційних сайтах облдержадміністрації та обласної прокуратури з'явилися майже одночасно. Але якщо правоохоронці виявилися більш ніж обережними, жодних прізвищ напередодні, жодних коментарів сьогодні, то чиновники коментували зазвичай таємні слідчі дії охоче та докладно. Щоправда, жодних документів не показали та уточнюючих питань від журналістів уникнули. Прес-служба самостійно записала та розповсюдила коментар керівника юрвідділу, який з папірця прочитав заготовлену промову. За його словами, прокуратурою порушена кримінальну справу за статтями зловживання владою, стаття Тимошенко та службове підроблення. Причина – відчуження 55 гектарів землі під Пісочином вартістю понад 5 мільйонів гривень для будівництва індустріально-логістичного парку. У адміністрації говорять, видача державних актів була обумовлена розпорядженням губернатора, яке на той момент вже втратило чинність і не могло бути підставою для оформлення та видачі державних актів. До того ж, ці акти були видані без дозволу уряду на зміну цільового призначення земель з сільськогосподарчих на промислове. На час оформлення та видачі зазначених державних актів обласна державна адміністрація до Кабінету міністрів України такого подання не направляла. Кабінету міністрів України рішення про зміну цільового призначення зазначених земель не приймалося. Державні акти від керівника органу державної влади підписав особисто Аваков, як колишній голова Харківської обласної державної адміністрації. Від імені керівника головного управління Держкомзему Харківської області підписав Олексієнко. Сам Арсен Аваков у своєму блозі «На українській правді» його колеги по партії порушенням справи та вкидання інформації від чиновників ХОДА назвали не чим іншим, як політичним терором. Про це говорить перша заступниця голови облорганізації «Батьківщини» Ірина Єфремова. Свідчить і стрімкий початок розслідування. На свята ХОДА звернулась до прокуратури та менш ніж через 10 днів там порушили справу. І абсурдність звинувачень, і той факт, що сам Аваков та його адвокати дізналися про переслідування з преси, захисники й досі не можуть отримати постанову про порушення справи. Іначе, як політичними переслідуваннями, возбуждення уголовного діла проти Авакова ми назвати не можемо. Учитывая то, що прокуратура сьогодні говорить о том, що против высоких должностных осіб заведено уголовное дело, по факту ли оно заведено, против конкретного человека, мы еще этого не знаем. Сегодня разбираются адвокаты. Но уже некоторые моменты, о которых говорит прокуратура, можно оспорить безоговорочно. Я, правда, юрист не практикующий, только теоретик, но то, что губернатор никогда не подписывает государственные акти – це факт. Політичним підґрунтям порушення справи погоджуються і правозахисники, і політологи. Співголова Харківської правозахисної групи Євген Захаров наголошує, що процедура відчуження земель залежить не стільки і не тільки від губернатора. Готує папери та видає документи Держкомзем. Приймають рішення депутати тієї чи іншої громади, а губернатор лише візує рішення. І тому перекладання відповідальності на нього, говорить правник, дуже нагадує іншу українську політичну справу. Його справа, ви знаєте, вона дуже схожа з зовнішнього, ті обвинувачення, які він отримав, дуже схожі зовнішнє з першою справою кримінальної Юрія Луценка щодо водія. Ну, просто один до одного. Його обвинувачують в тому, що він підписав державні акти на землю і тим спричинив збитки в державі там, на якусь велику суму. Але процедура ж зовсім інша. І там, і тут я особисто вбачаю тут політичні мотиви. Причина цієї політичної атаки, говорять політологи, є не стільки посиланням протистояння між опозицією та владою у Харкові, викликане етапуванням Тимошенко, скільки підготовка до виборів. На думку керівника соцслужби «Український барометр» Віктора Небоженко, адміністрація президента виставляє місцевої влади і перш за все губернатору певні цифри, які мають демонструвати скажений політичний успіх керуючої партії. Відповідно, місцевій владі вкрай потрібно відібрати ліквідну власність у тих чи інших бізнесменів і зачистити електоральне поле від активних політиків. І тому, на думку Небоженко, за порушення кримінальної справи, ймовірно, стоїть мер Харкова Геннадій Кернес та губернатор Харківської області Михайло Добкін, яким вигідно знищення такого політичного опонента, як Аваков. А в тому, що екс-губернатор дійсно сильний конкурент для діючої влади, говорить політолог Олександр Романюк. Сумнівів немає. Це обща тенденція, запугання опозиції, вибирання
людей, которые могут составить конкуренцию власти, да, сейчас же смешанная система, ну, приняли закон, вот, которые могут выиграть выборы в мажоритарных округах. Я считаю, что Арсен Борисович, если бы он, значит, пошел бы кандидатом по одному із харківських округів, би безумовно виграв. При цьому експерти не готові говорити про те, що ця справа буде мати судовий фінал. На думку політолога Валерія Рубана, якщо у конфлікті є політична складова, то ґрунтується воно в тому числі і на суперечках у бізнесі, який не буває безхмарним в Україні. Мовляв, пресінг через порушення кримінальних справ був і у відношенні Добкіна та Кернеса, але вони зуміли довести свою непричетність до криміналу. Зробити це може і Аваков. В нашій країні бизнес и политика очень тесно связаны. И до тех пор, пока эта связь будет вот такая прямая, непосредственная, до тех пор мы будем сталкиваться с тем, что в ходе или экономической борьбы, конкуренции, либо в ходе политической борьбы против своих противников будут применяться и политические методы, и экономические. Але порушення справи, впевнена вже політолог Юлія Біденко, і спрямовано на те, щоб відволікти Авакова від політичної боротьби. Коли всі ресурси будуть задіяні задля вирішення питань кримінального переслідування, важко буде вести передвиборчу кампанію, тим більше за мажоритарною системою. А представники влади, випробовувавши схему кримінального переслідування на лідерах опозиції, безумовно спробують перенести цю ж практику на всі значні фігури опонентів, щоб зачистити для себе мажоритарне поле і отримати в такий спосіб більшість у новому парламенте. Данные события происходят по всей Украине, и, безусловно, перед будущими парламентскими выборами делаются массовые попытки, если не силового обезвреживания оппозиции, то, во всяком случае, некого запугивания, обезглавливания и лишения как информационных, так и политических и организационных ресурсов. Але Аваков, говорить Ефремова, не має наміри відмовлятися від своїх планів балотуватися до Верховної Ради та підтримувати опозицію. І хоча зараз він знаходиться за кордоном, де, зокрема, займається захистом прав Тимошенко у міжнародних інстанціях, регулярно приїжджає до України, говорить заступниця. Останній раз вони спілкувалися у Києві 3 дні тому. Ірина Худокормова, Марина Ніколаєва, агентство телевидения новості.